Сьогодні, 23 листопада, в Ужгородському прес-клубі відбулося засідання, головною темою якого стали підсумки цьогорічної виборчої кампанії. День голосування був дуже спокійний, порівняно з першим туром, і це об'єктивно, так, було в рази менше бюлетенів, в рази менша конкуренція. На дільницях люди мали час там, майже кожну годину, залежно від дільниці, навіть мити підлогу. Ось. Хоча в той же час ми спостерігали, що все-таки з дотриманням карантинних норм були нюанси. Відсутність щитків, на захисних щитків для членів комісії. Явка була невисокою, додає політолог, але й далеко не найгіршою в порівнянні з іншими населеними пунктами України, де проходив другий тур виборів. За даними ЦВК, це майже 28%, 27,94%. Так, тобто проголосувало трошки більше 25 тисяч виборців з 94 тисяч, які зареєстровані в Державному реєстрі виборців. Нову виборчу систему, яка буде вже наступні парламентські вибори, то там явка буде багато чого значити, зокрема для області. Якщо ми покажемо велику явку, то це буде означати і велику кількість мандатів. Якщо це буде порівняно з іншими округами, це буде мати певне значення. Прокоментували свої спостереження і висновки про місцеві вибори 2020 Федір Шандор та Віктор Пащенко. Всі настільки захопилися бомбуванням «Слуги народу», що не помітили, як пройшло ОПЗЖ. Коли є байдужість виборця, тоді вступають в гру оці кулуарні моменти. Тоді дуже важливо, хто з ким домовиться, хто кому що пообіцяє. До байдужих додали і прикметник «брудні». Йдеться про кампанію другого туру виборів мера в Ужгороді. З приводу кампанії під другий тур загалом. На жаль, вона була не менш безмістовна, як і перший тур. Єдина відмінність в тому, що було в рази більше бруду. Також політолог додав, грубих або системних порушень, які би вплинули на хід голосування, не було зафіксовано. Чутки про підкуп також спростували. Ну а що стосується виборів до облради, то, кажуть спеціалісти, єдиного переможця немає. Однак є лідируюча партія. Найбільше голосів здобуло рідне Закарпаття, але сказати, що вони там здобули повну владу, ми не можемо. Так? В той же час, порівнюючи з 2015 роком, можна сказати, що там команда Балоги, яка була єдиним центром зараз команда Андрія Балоги, що вони дуже втратили. Що стосується обласної ради, насправді там сенсацій не сталося десь особливих. Можливо, якісь партії набрали більше, ніж прогнозувалося, інші набрали трошки менше, ніж прогнозувалося. Але зазвичай прогнозувалося, що їх буде 7-8 в обласній раді, так і сталося. Ми маємо 8 політичних партій, будемо мати 8 фракцій. Останньою по відеозв'язку виступила соціологиня Мар'яна Колодій. Вона зазначила, що зараз продовжується тенденція до обіймання керуючих посад чоловіками. Хоча 9% із 64 голів громад у Закарпатті – це жінки. І це більше, ніж тогоріч. Водночас жодну із посад селищного чи міського голови в області наразі не займає представниця слабкої статі.